Двоколісники напоготові. Івано-Франківська дрібнота збирає велосипедну армію. Уже у восьме юних вершників та їхніх батьків запрошують на щорічні дитячі велоперегони. А разом з тим на цікаве та пізнавальне дозвілля. Лісова школа, смачне читання, уроки програмування, флорбол, йога, картонове містечко. Та не лише. Цьогорічним нововведенням стане загальноміський пікнік у парку Шевченка поблизу розважальних локацій. Дрібнота фестивалитиме на початку червня з нагоди Дня захисту дітей. Організатори уже набирають маленьких велолюбителів віком від 2 до 14 років. Очікують, їх буде втричі більше, аніж торік. Втім, наголошують на обов'язковій попередній реєстрації. Вона триватиме до 28 травня. У нас у велоперегонах того року приймало 120 чоловік. І плюс ще було таких, у нас багато було локацій, ми того року робили на Міцкевича. Ну, я не знаю, десь біля тисячі дітей було в різних локаціях. Цього року, я думаю, виростемо, можливо, в 2-3 рази. Ми хочемо, щоб батьки з дітьми прийшли на цілий день в парк, взяли з собою пледи. Батьки зможуть там придбати якусь їжу, там буде вулична їжа, будуть якісь напої, лаунж-зона для батьків відпочинкова. Ось, і взагалі буде дуже багато різних цікавих речей. Батьки з дітьми зможуть знайти, які взагалі є розумні активності в нас для дітей в місті. Там, тобто робоклуб, нова енергія, кідайті, велосипеди, картонове містечко. Ну, тобто чим можна зайнятися, стартанути в канікули, тому що 3 місяці зараз і потрібно чимось займатися з дітьми.